Ви перед Новим роком повернулися тільки зі Сполучених Штатів, здається, з Атланти. Який головний підсумок вашого візиту? Це була конференція, яка була присвячена антикорупції, антикорупційним зусиллям взагалі світовим. Це була ювілейна конференція країн-учасниць Конвенції ООН проти корупції. Якраз було 20 років, але ми повинні розуміти, що питання корупції зараз дуже тісно пов'язані з усім тим, що відбувається у світі, зокрема і російсько-українською війною, тому що якраз корупція великою мірою уможливила те, що відбувається зараз. І антикорупційні інструменти зараз використовує і Україна, і решта наших партнерів у боротьбі з російською агресією. Мені вдалося поспілкуватися зі світовими експертами, які займаються темою і санкцій, і управління активами, і стягнення активів. І основний висновок полягає в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку. І ті інструменти, які зараз ми використовуємо, я думаю, що невдовзі нам вже будуть приносити результати, і якраз ті результати, які ми вже будемо бачити і відчувати фінансово. Безпосередньо перед Новим роком по всіх кінотеатрах в Україні з'явилася реклама фільму, який вийде 23 січня. Він називається «Голда». Чи підтримуєте ви ідею Голди Мейер про те, що корупція під час війни, зокрема, має бути прирівняна до державної зради? В цілому концептуально, звичайно, питання корупції, особливо під час війни, особливо на оборонці, особливо і можна так далі йти, особливо, звичайно, це злочин, який є особливо тяжким. Але питання, якщо розглядати питання юридично, тобто усіма наслідками, процедурами, процесами, все не так стає якби просто. Тобто, знаєте, завжди диявол приховується в деталях. Наш аналітичний центр, наша команда вже 8, вже буде 9 років, як займається антикорупційною експертизою проєктів законів. І знаєте, ми шукаємо корупційні якісь лазівочки, такі дірочки в законопроєктах, які можуть призвести до принести суспільству проблеми. І дуже часто за дуже класною ідеєю, знаєте, вона дуже голосно і дуже красиво звучить, заходить в суспільстві ідеально. Але коли ти починаєш читати текст, ти бачиш процедури, бачиш механізми, бачиш, хто відповідальний за це, бачиш, як це буде реалізовуватися. І ти розумієш, ні, тобто ця ідея, вона звучить класно, а механізм її реалізації звучить, ой, як не класно. І ми не тільки не вирішимо проблему, а ми створимо нові. Я ось не так давно завершила курс для антикорупційних уповноважених в службах відновлення і в державних підприємствах, і не тільки в сфері Міністерства інфраструктури. Звичайно, ми багато обговорили дуже багато цікавих питань і викликів багато. Зокрема, наприклад, те, що антикорупційні уповноважені, це такий цікавий момент, кажуть, дивіться, ми прийняли антикорупційне законодавство, і якраз нещодавними змінами було якраз змінено питання декларування суб'єктів служб відновлення. Фактично, зараз в службах відновлення повинні декларуватися керівники, заступник і бухгалтер. А всі ті інженери, які приймають роботи, які роблять, фактично, люди, які займаються грошима, вони не декларуються. А чому так? Тобто ми тільки змусили усіх бути готовими до того декларування, тільки ми вже провели з усіма ці розмови, налагодили процеси, і тут нам дають такий подарунок. Фактично, є дуже багато таких аспектів, моментів, антикорупційних, тих, які стосуються закупівель, які потрібно підтягувати, і за чим потрібно слідкувати і громадськості, особливо, і, звичайно, міжнародним донорам. Державна влада дійшла до висновку, що аби показати незламність українського народу, ми маємо вже зараз здійснювати відбудову і відновлення регіонів, які постраждали, деокупованих земель, розмінування, зокрема, приблизно від 400 до 700 мільярдів доларів, принаймні Forbes Ukraine, наприклад, оцінив обсяг загальний розмінування. Натомість ми не бачили в жодному зведеному аналізі щодо потреб в реконструкції та по відновленню цієї статті витрат. Побудувати щось на цій деокупованій землі можна лише, коли вона буде розмінована. Не можна ж будувати на замінованій території. Загальна концепція країни по відбудові та влади, яка була озвучена, це «build back better». Да? Тобто ми будемо відбудовувати, але відбудовувати краще, ніж було. Це концепція, під яку дають гроші. Да? В цілому всі ці процеси, які стосуються розмінування, відбудови та навіть компенсації, обліку збитків,
в цілому питань обліку збитків, вони є дуже хаотичними. Вони не є досі систематизованими. Країна зараз і відбудова децентралізована. Тобто те, що відбувається, це не йде по єдиному каналу. Воно йде ось так. Хтось фінансує напряму, хтось фінансує не напряму, хтось через бюджет, хтось так, хтось так. Хтось десь ми стягуємо активи через фонд ліквідації, потім створюються інші фонди для міжнародної допомоги. Тобто, на щастя, у нас, і можливо, на щастя, та у нас іде такі децентралізовані процеси, вони дають можливість робити швидше. Нам не потрібно тільки суто відбудувати якісь будівлі, тобто або об'єкти інфраструктури. Нам потрібно дати людям роботу, нам потрібно піднімати економіку. Відсутність звітності, відсутність прозорості. Да, десь звітність, залежно від механізму, десь звітність є, десь звітність немає. Зараз ж дуже багато суспільних і громадських організацій, наша громадська організація працює дуже багато над тим, щоб ця прозорість була, щоб громадськість мала місце в комісіях, які визначають проекти для фінансування, які для того, щоб громадськість не була, не стояла осторонь, для того, щоб громади не просто стояли і чекали, доки центральна влада їм щось відбудує за зовнішні гроші, і потім поаплодувати. Звичайно, це неправильно. Уповноважена Джозефом Байденом пані Пріцкер, коли була з офіційним візитом тут, вона постійно під час зустрічі із представниками Кабміну і з Офісом Президентом акцентувала на тому, що ми зараз розглядаємо безповоротну допомогу Україні, але з перспективою інвестицій, переводимо все на рейки інвестицій. Дуже багато чого буде залежати від приватних інвестицій, тому що жодні допомоги просто наших міжнародних партнерів не допоможуть, не гарантують і взагалі далеко не покриють усі наші потреби в відбудові. Друге, тобто тому ми будемо орієнтуватися на приватні гроші. Приватні гроші – це значить привабливий інвестиційний клімат, це значить судова реформа, це значить реформа правоохоронних органів, це забезпечення прав інвесторів. Українська сторона, вона просуває питання і просуває ідею того, щоб Україна займалася питаннями відбудови, щоб максимально грошей залишалося в Україні. Тому що якщо цим будуть займатися міжнародні підрядники та іноземні підрядники, велика частина грошей буде залишатися в цих іноземних підрядниках. Максимальна кількість цього фінансування не тільки має бути відбудова. Українські компанії повинні заробляти на цій відбудові. Тобто, що тут важливо? Та, звичайно, особисто я підтримую цю ідею про те, щоб максимальна кількість грошей залишалась в Україні. Міжнародні партнери стикаються з певними проблемами в концептуальними проблемами, мається на увазі в розумінні того, що має робити міжнародний донор, яким чином та сторона, яка отримує цю допомогу, має бути, по-перше, вдячна за це, по-друге, докладати максимум зусиль для того, аби її реалізовувати, а не розкрадати. Я далека від думки, що міжнародні донори наші, в тому числі американські партнери, не розуміють, що відбувається на місцях і які ризики їх чекають. І саме тому європейські, особливо колеги, вони кажуть, а давайте ми це виведемо там, та, тобто трошечки зовні там за України, щоб ми таким чином це регулювали. Я думаю, що ми можемо впоратися з цим викликом, якщо і суспільство, і міжнародні донори протиснуть ідею максимальної прозорості. У нас є система DREAM, та, яка ось зараз наповнюється, вона якраз собою та передбачає цю загальну ідею максимальної прозорості. Це як таке прозоро для відбудови. Нарешті були налагоджені уже так антикорупційні інструменти на місцях, в службах відновлення, в агенції відновлення. Я вже так можу дивитись, насправді є там антикорупційні програми, є програми, яким чином відбираються, а перевіряються контрагенти. Тобто таким чином вже можна щось розуміти, як же що вже, яким чином цей механізм повинен працювати. І є вже що питати і з кого питати, а чому ж ви не пішли по цим процедурам, а пішли по іншим. Питання завжди виконання, та? Тобто той, хто буде замовляти ці роботи. Тому що яким чином, за якими правилами повинні відбиратися ці підрядники, звичайно, це інша історія. Друга історія – це російські гроші. Тому що хто повинен платити за відбудову? Звичайно, той, хто завдав збитки. Тут у нас, ми з вами вже не раз говорили про ті складнощі, які стоять на цьому шляху, але ми вже бачимо світло в кінці тунелю. Тобто, якщо до цього ми говорили про 300 мільярдів, та якихось умовних 300 мільярдів. Це 300 мільярдів
доларів. Натомість є свідчення авторки книги «Putin's People» Кетрін Белтон стосовно того, що ця сума є вдвічі більшою, і ми можемо їй певним чином довіряти в цьому, тому що своє дослідження вона готувала починаючи з 2014 року, і це дослідження воно підтримане і британською, і американською владою, і на основі саме цієї публікації, цієї книги, зокрема, були певні арешти в загальній сумі 300 мільярдів. Якщо ми говоримо про малі гроші, тоді діє право, загальні процедури, і ми створюємо якісь там інструменти. Коли ми говоримо про мільярди, сотні мільярдів, це рішення суто політичне. Суто політичне. На політичному рівні вирішиться, що ці гроші мають бути стягнуті. Тоді сядуть найкращі юристи і пропишуть всі процедури таким чином, щоб це відповідало законодавству кожної країни. Якщо не відповідатиме, то кожна країна змінить своє законодавство, щоб воно відповідало. Тому що прийняте політичне рішення. Тому що юристи – це… Я юрист, я нічого не хочу зараз поганого сказати. Я працювала в парламенті. Коли є ідея, коли є задача, юристи знають шляхи, яким чином це оформити. Тобто не юристи визначають, чи можна це зробити, чи не можна. Рішення приймається політично. Рік тому, навіть більше, ми говорили про різні шляхи, яким чином можна використати російські гроші. І навіть говорячи про такий як проміжний етап, як давайте візьмемо гроші, які отримали прибутки з управління цими великими грошима. Ну от зараз, та, от, нам ж зараз вже потрібні гроші, ви не порушуєте нічі права, все нормально, зараз ми їх візьмемо. І будемо паралельно вирішувати питання з великими грошима. Навіть тоді це спочатку сприймалося, як це прибутки ми будемо брати. Ну, як? Тобто ми не беремо основну суму, ми беремо лише ті дивіденди, умовно кажучи. У нас були юридичні перепони на цьому шляху, коли вже визначили з юридичними. Економічні перепони, коли центробанки почали казати, ні, ми не можемо цього зробити, тому що це підірве репутацію єврозони. Політичні перепони, коли у нас різні представники фінансовані, в тому числі російськими ж грошима, та казали, ні, це буде порушувати всі права. Дуже часто на чому були зламані одні списи, да? На тому, що на підтримку України, та там ми витрачаємо свої гроші, і ми б хотіли, щоб на підтримку там цього південного кордону було витрачено також. Ми витрачали свої ресурси, а не думали тільки про Україну, яка знаходиться дуже далеко, в той час як наші люди вже страждають від цих проблем. 6 грудня ми мали можливість доповідати в американському конгресі в капітолійському візитер центру відносно того, що на вашій території перебувають якісь російські активи, з яких надходять гроші до Російської Федерації, а потім на нашу територію прилітають ракетами. І тому ми дуже просимо вас, наприклад, що зробити з тими активами, заморозити, арештувати. Підтримка України є важливим питанням в цілому для США. Не тільки для демократів, не тільки для або там для республіканців. Питання російських грошей і стягнення російських грошей – це зона інтересу як демократів, так і республіканців. Тому що це питання вирішується. Ви не хочете зараз витрачати свої гроші, ви не можете зараз, ви не можете відразу взяти і витратити велику суму. Окей, у вас є російські гроші. Чому вже зараз ви сидите на російських грошах? Давайте ви витратите те, що зараз потрібно витратити на свої проблеми, а поки що ми будемо витрачати ті гроші тих, хто завдав ці збитки. І ця ідея їм подобається. Звичайно, тому що для виборців це виглядає дуже гарно. Ми витрачаємо наші гроші на нас, але ми своєю позицією, ми змусимо того, хто винен, заплатити за все, що відбувається. Які є мінуси? В тому, що російські гроші вже зараз почнуть використовувати для підтримки України замість, умовно кажучи, грошей наших партнерів. В тому, що збитки завдані величезні. Так? Тобто у нас є оборонні потреби, на які нам вже потрібні гроші вже зараз. А є збитки, та, і є необхідність компенсації цих збитків. І за різними оцінками вони там сягають, там, хтось говорить, там, трильйон доларів, там, хтось 750 мільярдів доларів. Але нам потрібно шукати гроші на компенсацію цих збитків. Якщо російські гроші, навіть за найоптимістичнішими оцінками, вони там зараз є там, 600 мільярдів доларів, та, їх уже не вистачає для компенсації
реабілітації завданих збитків. Чому у нас немає фактично обліку і нормальної системи, нарешті, обліку тих збитків, які є? Тобто не тільки прямих збитків, а не прямих збитків, і не тільки фізичним особам, а й іншим суб'єктам. Тобто це дуже важливо, це досі питання не вирішене. А у нас тільки ось нещодавно в парламенті був зареєстрований законопроект, який має на меті врегулювати облік тих збитків, які були нанесені життю, здоров'ю фізичних осіб. Про що ми говоримо? Тобто у нас тільки зараз, і то це тільки законопроект. Тобто в цілому у нас питання обліку збитків дуже децентралізоване. Цим займається Міністерство соціальної політики, там займається інфраструктурою, займається Міністерство інфраструктури, хтось Мінекономіки там так чимось там займається. У нас є хороші інструменти. У нас є хороші інструменти, яким чином це використовувати. У нас є служби відновлення, та у нас є 24 служби відновлення, у нас є агенція з відновлення. Є там свої принципи, вони діють чітко по цьому принципу. Дасть Бог, ми будемо це бачити в майбутніх періодах. Дякую, пані Тетяна. Ми торкалися дуже серйозних тем концептуального розвитку нашої країни і те, яким чином наша держава має поратися з викликами і воєнними, і післявоєнною відбудовою. Дякую. Дякую.